Вітаю всіх на каналі TFD. Які страви найсмачніші, найніжніші і мають найбільш насичений смак? Ті, що довго готуються. Чи то варяться, чи то тушаться, чи запікаються – неважливо. Саме довгий процес обробки продуктів сприяє переходу на інший рівень смаку та ніжності. Тому сьогодні я готуватиму якраз одну з таких страв, а саме бефстроганов. Ніжна та соковита телятина, яка буде танути в роті та залита надзвичайно смачною підливкою. В мене вже самої слинки капають, тому пропоную почати. Найкраще до цієї страви підходить, звісно ж, телятина. Я обрала ось такий биток. Можна за бажанням обрати вирізку. Вона буде смакувати ще більше і волокна будуть значно м'якші. Потрібно обрізати зайвий жир, плівку, жили тощо, бо вони будуть погано жуватися. А нам потрібно м'яке м'ясо. Тому все зайве я обрізаю. Коли обрізала, потрібно нарізати тонкими смужками. Ось такими смужками завтовшки 1 см нарізаю м'ясо. Тепер потрібно зробити менші шматочки. Розрізаю на 4 частини. Також до цієї страви потрібна цибуля. Цибулю я вже почистила і тепер нарізаю дрібними кубиками. Цибулю в цю страву можна використовувати в великій кількості, тому регулюйте за бажанням. Нарізаю картоплю кубиками, це буде картопля пюре. На попередньо розігріту пательню додаю олії і додаю м'ясо. Його потрібно підсмажити до рум'яної скоринки. Намагайтесь його перемішувати дуже рідко. Ось так виклали, розрівняли, коли підсмажилось, лише тоді починаєте перегортати. Коли м'ясо вже рум'яне, додаю вершкове масло. Для додаткового смаку і аромату потрібно додати часник. У мене невеличкі 4 зубчики, я їх розчавлюю ножем та додаю на пательню. Також додам декілька гілочок розмарину. Смажити я їх буду недовго, бо буде занадто різкий смак. Розмарин ви можете замінити зеленим тим'яном. Це все за бажанням. Через хвилинки 3 витягую розмарин та підсмажений часник. М'ясо готове на даному етапі. Перекладаю в окрему ємність. На ту ж пательню додаю олію та вкидаю туди цибульку і смажу до гарного золотистого кольору. Не забувайте періодично помішувати і олії додавайте більш щедро. Коли цибуля підсмажилась, додаю в неї смажене м'ясо, гарно перемішую. І додаю 2 столові ложки борошна. Це потрібно для того, щоб підливка або ж соус в страві був більш густим. Додаю борошно і постійно перемішую. Олію більше не додаю, отак постійно помішуючи, готую приблизно 2-3 хвилини. Після цього додаю курячий бульйон. Ви можете використати за бажанням телячий бульйон, у мене ж заготовлений, як завжди, є курячий. Страва з курячим бульйоном буде більш тендітна. Нарізаю шампіньйони. Шампіньйонів, так само як і цибуля, може бути багато. На попередньо розігріту пательню так само додаю олії і смажу шампіньйони, іноді перемішуючи, щоб вони стали рум'яними. Також я буду варити брокколі. Спочатку відрізаю всі суцвіття для того, щоб вкласти в кастрюлю. Брокколі я буду додавати в картоплю пюре.
Коли шампіньони підсмажились, додаю їх в загальну пательню до м'яса з цибулею. І все гарно перемішую. Накриваю кришкою і ставлю на маленький вогонь все тушитися. Має пройти мінімум 2 години. Через 2 години додаю трішки вершків та додаю сметани. І також гарно перемішую. Обов'язково додайте за смаком солі. Не забувайте, що цю страву можна готувати значно довше. Не 2 години, можна 4, можна 6. Обов'язково не забувайте перемішувати час від часу. Наливаю в каструлю воду для того, щоб варити брокколі. Я вже налила гарячої, вона закипіла, додаю туди брокколі і варитиму я їх 5 хвилин. Мені потрібно, щоб брокколі були м'якими, а не альденте, тому так довго. Звісно, посолила за смаком. Коли брокколі готове, вкидаю в холодну воду. Картопля в мене вже зварилась, я додаю вершки, додаю молоко та додаю вершкове масло, щоб картопля була дуже вершкова, ніжна та запашна. І переминаю все це гарнесенько до однорідної маси, без грудочок. Брокколі також потрібно перетворити в пюре. Робите це так, як вам зручно, за допомогою того, що у вас є. Я ж за допомогою блендера. Так як брокколі сухе, я додаю трішки вершків для того, щоб воно легше перебивалось. Ось так воно виходить, коли переб'ється. І тепер змішую разом з картоплею брокколі. Вкидаю туди і гарненько все переминаю. Це дуже незвичайно виходить картопля-пюре і значно смачніше і цікавіше. Тож тепер настав час сервірувати. Викладаю картоплю на тарілку. Посерединці роблю ось такий рівчачок, щоб туди викласти м'ясо. Викладаю гарненько м'ясо і, звісно ж, зверху ще додаю підливку. Ось подивіться, яке воно гарне виходить, дуже ніжне і дуже смачне. Отже, пройшло 3 години і тепер нарешті можна все скуштувати. Це дуже смачно, це дуже ніжно. Якщо брати всі інгредієнти окремо, наприклад, та сама картопля з брокколі, це дуже вершково, дуже ніжно, приємно відчувається брокколі. По-перше, колір цікавіший значно. По-друге, корисніше, значно смачніше, ніж просто картопля. Біф строганов – це не перевершено вершково. Це дуже ніжно, м'яке м'ясо. Воно може бути ще м'якшим, якщо ви, наприклад, його будете тушкувати 6 годин. Без грибів ця страва буде вже зовсім інша. Як на мене, гриби тут дають потрібний смак, що доповнює всю картину. Підливка дуже ніжна, без неї ніяк. Тому я вам раджу соусу, тобто підливки цієї робити більше. Так буде значно смачніше їсти гарнір. Чи це ж картопля-пюре, чи, можливо, якісь спагетті, вермішель, каша, неважливо. За рахунок того, що вона готувалась довго, вона має дуже насичені смаки, дуже приємні аромати, саму по собі структуру дуже ніжну. Тому обов'язково готуйте. А я вам вдячна за перегляд.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а найголовніше готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.